Доброго дня. Це окрема думка. Сьогодні наш гість Євген Жеребецький, політичний аналітик. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. Почнемо з обговорення зовнішньополітичних подій. Вчора Джон Керрі, держсекретар США, зустрівся з Сергієм Лавровим, своїм колегою. І ми дізналися вимоги Росії. Фактично, це не нове, так? Вимоги, які ставить Росія до України і закликає тепер Євросоюз і США підтримати ці вимоги. Це федеративний устрій для України, позаблоковий статус, нейтралітет і дві державні мови. Як ви поставилися до цих вимог і взагалі до риторики Лаврова про чехарду, яку нельзя допустити в Україні? Та ніяк, розумієте, у нас складається зараз враження, і це після Майдану почалося, а тепер після цієї атаки на Крим, що, я думаю, наша політика, все ми будемо чим більше віддалятися від Росії. І наступними кроками мають бути кордони з колючим дротом, візи і так далі, і так далі. Тобто, на кінець ми зрозуміємо, що нашим ворогом, який 300 років, фактично це вже ворог, бо ми... Та я теж вживав взагалі термін такий трошки нейтральніший. Противник, там, конкурент, щось таке. Це ворог. Тобто ви думаєте, що ці всі розмови про стратегічне партнерство, про цю всю дипломатію, вони скінчені раз і назавжди, але однаково це буде наш сусід. Однаково це наш найближчий сусід. Економічний партнер, очевидно. Ну, у нас є Польща, так? У нас є Чехія, Словаччина, Мадяри. Там є якісь у нас проблеми з ними, як з сусідами. Як, це не є такі потужні країни, як Росія. У нас немає. Ну, на жаль. Але вони ведуть себе цивілізовано. А Польща колись то була країною номер один в Європі. Але вони ведуть себе цивілізовано. У нас є якісь проблеми з ними. А тут же зовсім інша ситуація. Тобто вони не можуть існувати. Знаєте, як не міг Майдан існувати Янукович, це були речі несумісні. Це як динозавр і балерина, от я казав це. Знаєте, от не може таке воно разом бути. Воно мусить хтось пропасти. Так само і з Росією. Я думаю, що ця вся атака на Крим, вона закінчиться для Росії дуже печально. От, власне, давайте поговоримо про цю печаль. Кажуть, що Путін не боїться протиставити Росію всьому світу, тому що він фактично до цього країну і веде. Фактично, він веде до ізоляції міжнародної та країну і переорієнтовує повністю геополітичну країну в інший бік. В який? Знаєте, ми стоїмо взагалі на порозі таких абсолютно глобальних змін. Був собі, після розпаду Радянського Союзу, був собі такий монополярний, однополярний світ, де на горі стояли Сполучені Штати. От і все. Був собі поліцейський. Який він був, це вже інша річ, але якийсь порядок був. От. А зараз американці стомилися. І це по-перше. А по-друге, знаєте, оці всі фінансово-промислові групи, вони збудували Китай. Ну, гроші, вони як вода. Вони йдуть туди, течуть туди, де більше прибуток. І оскільки почався там Тайвань, Малайзія, Сінгапур, спочатку вони гроші вливали, а потім з'явився Китай. Вони вирішили, що це ж просто прекрасно. Робоча сила коштує копійки, навчити їх можна, вони працюють. Закинули гроші. Ну і догралися. Через 30 років китайці стали експортером номер один в світі. Причому вони роблять все настільки швидко, вони можуть різне робити. Дорогі речі, вони будуть якісно робити, а решта буде халтура, в залежності, скільки які гроші маєш. Результат такий, що весь світ нічого не робить. Що таке матеріальне виробництво? Це гроші реальні, а не спекуляції папірцями, знаєте, і цифрами. І кінчилось тим, що вони, по-перше, експортер номер один. Через 20 років, 30, вони кажуть, що в нас внутрішній валовий продукт буде більше, ніж в Штатах, потім на душу населення. Хто з цим погодиться? І вони почали заводити гроші свої, юань. От чого росіяни так не дуже бояться, що їх прикриють їм доларові розрахунки? Ясно, що пропаде велика кількість грошей. Але найбільше зараз, що Китай стає номер один, вони починають будувати антикорабельні ракети проти американських авіаносців. Ну, розумієте, що робиться? Так. Получається біполярний світ. Ви говорите зараз про те, що стратегія Путіна правильна і ефективна може бути. Вона, орієнтація на Китай. Знаєте, яка вона? Що таке ефективна? Ефективна – це от в тебе є населення, і воно живе, воно хоче зберігати свій уклад, свою мову, культуру. Те, що ми весь час намагаємося, щоб нам ніхто не ліз і не вчив, якою мовою говорити. А Путін використовує населення покірне. Це, до речі, величезний капітал. Якщо у тебе покірне населення, яким легко маніпулювати. Це зброя. От. І він цим маніпулює просто як м'ясом. Вони викидають це населення як інструмент,
що Путін там ще має 40 мільярдів, ще там якісь мільярди, щоб показати. Тобто це... Давайте поговоримо про ефективність оцей стратегії орієнтування на Китай. Отже, орієнтуються вони на Китай, так? Так. А починають вони співпрацювати з Китаєм економічно дуже близько. Що буде з Росією і з нами через 20 років? Через 30 років? Я через не можу. 10 років? Важко про це говорити. Я думаю, це можуть бути різні речі. Що ми будемо мати на виході? Може бути сценарії різні. Скажімо, американці вчасно зрозуміли, ну вже тепер, що ситуація взагалі паскудна, і вони то готові віддати свою першість, але отак просто, знаєте, подарувати її. І друге, вони хочуть віддати в надійні руки. Вони, до речі, говорили з китайцями, візьміть якусь частину території своєї під свою опіку і тримайте там порядок. Щоб не було того, що в нас робиться зараз. Путін просто взагалі порушив всі правила гри. В Європі густонаселені, де в країні 15 ядерних реакторів, комунікації всі, газ, нафта, електрика, він починає війну. Ну це божевілля, розумієте? Ну, такі речі вони неприпустимі. І от вони пробували з американцями, з китайцями поділити світ. Китайці сказав, ну ні, знаєте, ми центр світу, от, і до побачення, от хочете приїдете до нас. І американці почали їх обмежувати з півдня в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Яким? Воювати з Китаєм, ну нереально, 500 мільйонів. Якщо 500 мільйонів, там тільки яких 1,5 мільярда, 1,3 мільярда. Ну як можна з таким воювати? Mm-hmm. От, і вони почали обмежувати їх з півдня. Але для того, щоб ця тактика була нормальна, щоб обмежити їм доступ до енергоносіїв, треба, щоб і з півночі була. І вони ще до минулого року загравали дуже з американці з росіянами. І тут от такої, от така неудача. От таке вийшло. А де ми в цьому новому світовому розкладі? Де Україна? Знаєте, коли в 2004 році було, там були зовсім інші розклади. Китай ще там, про нього ніхто не думав, це було скільки там, 10 років тому. І найбільша проблема була для американців і взагалі для всіх інших – це німці. Німці взагалі були поганою дитиною, складною, знаєте, такої вічно ці війни. І американці тоді дорвалися до своєї такої старої геополітичної, знаєте, ну такої, ну як то сказати, ідеї фікус. Так, вони хотіли збудувати між Німеччиною і між Росією збудувати таку собі буферну зону з нових незалежних держав, щоб німецькі капітали, гроші, технології з одної сторони і російська сировина не рухалася. Бо інакше, якщо б вони об'єдналися, то вони б дістали те, що називається, знаєте, така євразійську таку собі потугу в кінцевому результаті від Лісабону до Владивостоку. Вони дуже цього боялися. А тепер? Так, тепер же що вийшло? Китай набрав оберти, значить, Росія опинилася в повній ізоляції і зараз утримують ще більшу махіну Росію, Китай. А німці, до речі, стоять в такій позі і готовенькі швидко приєднатися. Бо, ну, розумієте, в кожній державі є дві еліти. Одна є економічна, друга – політична. Так от, економічна еліта, їй плівати на все. В Німеччині, в Японії десь вони хочуть просто заробляти гроші. Ми зараз повернемося до розмови з Євгеном Жеребецьким, політичним аналітиком, про те, де буде Україна в нових геополітичних розкладах. Дочекайтеся, будь ласка, за кілька хвилин повертаємося до розмови. Це продовження окремої думки. Євген Жеребецький, політичний аналітик, наш гість. І закінчили ми, пане Євгена, на тому, де в новому, якщо складеться новий світопорядок із Росією і Китаєм, суперпотугою з одного боку і західним світом з іншого боку, чи буде залишатися Україна такою сірою буферною зоною? Чи все ж таки нам вдасться приєднатися до західного співтовариства? Не буде вже сірих зон. Тобто, по-перше, де буде Україна? Вона буде в Україні. Якийсь час. Річ в тому, що я ж казав, що до того часу ми грали виключно важливу роль в американській, взагалі, світовій стратегії, бо будувалася ця от буферна зона між Німеччиною. Потім американці вирішили, що німці – це таке собі, от Китай. Але от тепер знову, як і росіяни, а в чому в них нема вже іншого виходу, як тільки об'єднуватися з Китаєм. Тобто можна за європейський забути. І це означає, що буферних зон взагалі в принципі не буде вже зараз. Якщо ми поспробуємо в ті буси якісь, ну ж таки, перепрошую, карячитися на дві сторони, то кінчиться тим, що нас просто розірвуть. Mm-hmm. Уявіть собі, це класика, що є геополітична платформа тепер китайсько-російська, євразійська, яка засмокче в себе, як чорна діра, оце все. Ну, американці будуть боротися, щоб Індія, там, Японія не опинилися. А тут нам треба або лишатися, і нас туди засмокче, або ми маємо йти в Європу. Хтось хоче до Росії йти після того, що вона оце зробила з нами? Mm-hmm. Там ні.
Так, зрозуміло. А тепер давайте повернемося до зустрічі Кері Лавров. Сьогодні вночі Джон Кері давав прес-конференцію, і він сказав, що незважаючи на ці всі умови, що виставляє Росія Україні, ну, вони не кажуть, що це умови, вони кажуть, що це ініціативи такі, так? Джон Кері сказав, що принцип ясний, ніяких рішень щодо України без України не буде. Тим часом багато експертів тут кажуть, що все ж таки можуть американці продавлювати ті рішення, які будуть на користь Росії. От яке ваше відчуття? Чи може бути таке, що буде тиск на нас прийняти якісь умови? Я не допускаю. Я думаю, що скоріше Європа буде старатися замати. Розумієте, зараз ситуація така, що ані Європа, ані Сполучені Штати не зацікавлені, щоб ми потрапили в лапи Росії. Вони бояться одного, щоб тут не почалася війна. І ясно, що вони не втрутяться. Бо чого такий Путін сміливий і енергічний? Тому що за ним Китай стоїть. От в іншому випадку він би ще подумав. Причому Китай – це, знаєте, страшний союзник. Оскільки ну, там Китай стоїть в якому плані? В економічному плані чи у військовому? Ні, я думаю, що він навіть зможе і якимсь чином. Китай взагалі не любить воювати і не буде воювати. Але Китай буде сприяти, знаєте, чужими руками. Так, як колись Радянський Союз робив, там Ефіопія, Сомалі, Нікарагуа, Куба. То Китай теж буде такі речі робити, бо в нього ж питання стати супердержавою номер один. Він хоче американців заткнути за пояс. От. І тут прекрасна нагода Росія. От тому вони, я не думаю, що Китай військовий, але економічно і він підтримує його. Зрештою, за плеча є тил. І тому і Європа, і ці зацікавлені, щоб ми все-таки були вільною країною, вирвалися на кінець. Інша річ, що вони страшенно бояться провокувати Росію, що абсолютно ірраціональна публіка. Абсолютно ірраціональна. Ця історія з Кримом – це божевілля. Чи у вас є відчуття того, що Захід розуміє абсолютно, що стоїть за вимогою федералізації, другої державної мови, там, нейтралітету і так далі? Та вони прекрасно все розуміли. І з самого початку, коли Росія нас там газом давила, чи Чорноморський флот, всякі там, пам'ятаєте, було в 90-х роках. А чому це була повторна зустріч взагалі Кері і Лаврова? Чому раптом так от потрібно було терміново почались економічні санкції. Кері поїхав в Саудівську Аравію, ці пообіцяли, що викинуть трохи дешевої нафти. Будемо бачити, чи це зроблять вони. Угу. От. І Путін зрозумів, що справи поганенькі. Розумієте, бо воно так видається, що санкції поки що не серйозніші, але той факт, що вони їм показали, що може статися з їхньою банківською системою, і що ти карточку маєш, можеш її пожувати, наприклад. І все, більше ти з неї нічого не зробиш. Ну, полизати можна. А так не скористаєшся. Вони можуть їх з банківської, з доларової сфери викинути, але теж нічого. Але всі ці санкції, які є, от не може поїхати, дітей завернули, грошей нема. Якщо вони серйозніші стали, то це означає, що вони мають те, що називається кумулятивний ефект. Назбирується, і потім все бабах і попадало. Тобто це було фактично не суто по Україні розмова, так? А суто по санкціях? Я думаю, що так. Там, ні, Україна – це був остання крапля. Говорили про Україну. І Путін, зрештою, серйозні аналітики говорять, що після того, як він був в Саудівській Аравії, то Путін не втримався і подзвонив: ну, Вася, ну, давай задній хід, ну, ми все, ми забираємо війська свої і так далі. От, і це вже, принаймні, якісь кроки, якісь результати цієї політики. Українське суспільство ділиться на дві частини. Одні кажуть, що все пропало, Захід нас не підтримав, санкції не діють, Путін їх не боїться. Інші кажуть, що не хвилюйтеся, все йде по плану, і Росія не втримається кількох років, якщо вступить оцей третій етап санкцій проти Росії, який фактично доведе до економічного колапсу. Що ви думаєте? Ну, третій етап, як вони пояснили, він вступить серйозно. Санкції, які будуть не проти якихось окремих осіб, там Сєчина чи ще когось там, чи Суркова, а він вступить проти підприємств, проти цілих галузей. Вони там накладають якісь санкції, але фактично це проти фізичних осіб зараз. От він вступить лише у випадку прямої агресії на континентальну частину. Оскільки цього нема, то тепер вони сказали: ну, от у вас карти є в руки, козирі. Давайте працюйте. І тепер все, що тут робиться, це все в наших руках, наші карти. Тобто ми повинні зрозуміти, знову ж таки, що ми маємо ворога. Розумієте, причому абсолютно підступного, цинічного і безсовісного. Коли тут країна лежала, розумієте, в руїнах, не було ні спецслужб, ні армії, ні правоохоронних структур, і взагалі хаос повний, тому що виявилося, що в нас вся держава складається з злодіїв, кримінальних злочинців. І агентури Кремля. Так. І розумієте, і все порозбігалося. І сідай з нуля роби. От,
Ну, слава Богу, що у нас журналісти є, вони РНБО можуть керувати. От. Та, ні, я не жартую, вона розумна. Так от, і тут в такий час, коли взагалі нормальну руку підставляють, хворих забирають, як це поляки робили. А тут нам, значить, атаку починають, причому без цього, без шевронів, без нічого. А це не ми. Ну, це... І тому ми повинні самі це усвідомити. І з Росією зараз треба розуміти так як, що це ворог. Американці і цим будуть сидіти пильно спостерігати. Ясно, що якихось правих атак не буде. Та, зрештою, їх і не було би. Знаєте чому? Тому що зібрати їм 100 тисяч солдат в Росії сюди, резервної навченої армії, це велика сила. І це ж оголошується. Ми бачимо, що вони прекрасно ефективно діяли в Криму без прямих атак. Тобто ми бачимо, що якщо це буде так само з Південним Сходом, то України не буде. Це не вони діяли, це ми нічого не робили. Це різні речі. Ми зараз про це поговоримо, продовжимо розмову про те, як ми... мусили, але не діяли в Криму. Євген Жеребецький, гість «Окремої думки». Будь ласка, дочекайтеся, за кілька хвилин повернемося до розмови. Продовжуємо розмову з Євгеном Жеребецьким, політичним аналітиком. Ми закінчили на тому, що, на вашу думку, і не тільки на вашу думку, скажімо так, частина суспільства сприймає анексію Криму без єдиного пострілу як національне приниження. Ви поділяєте цю думку чи ні? Ну, це гостро. Знаєте, я вважаю, що емоції, говорити емоційно про те, що робиться всередині, це доволі важко. Можна так само було і до Майдану говорити. Стояли 3 місяці там, і потім загинуло 100 чоловік. Але там ж без зброї були. Ті фактично теж їм не керівництво. Те, що керівництво фактично Крим здало, то це факт. І так робити ви не можна було. Ви маєте на увазі головнокомандувача всіх, так? І головнокомандувача, всіх. Тобто і вищі, міністра оборони, вище військове, і політичне генштаб. Керівництво держави, воно повинно було. Тим більше, що я знав думку офіцерів, у мене є знайомі там на різних рівнях офіцери, які до цього сталися дуже негативно. Ну, перш за все, це ж військові, розумієте? Вони не можуть, маючи зброю, сидіти там. Це ж не палиці на Майдані. А яка причина? Тому що, власне, вище керівництво пояснює тому, що накази були дані, просто не хотіли стріляти військові. Ні, це було вже потім. І вони чекали накази, щоб їх просто звідти забрали. І це байки. Щоб забрали їх. І це байки. З самого початку їм забороняли стріляти, не піддаватись на провокації, але як мені розказували серйозні люди, фахівці. Вони сказали, що спочатку там було дуже мало спецназу. Діяли переодягнуті військовослужбовці Чорноморського флоту. І тоді це все можна було загасити. Але тоді, каже вище керівництво, у нас не було достатньо вірних людей державних в Криму для того, щоб протидіяти, щоб всі були теж або російська агентура, або колишні люди, які Беркут і оці от... Беркут, він там, невелика частина його, і це сотні чоловік, там декілька сотень чоловік, але були військові. І тим більше, що найбільш боєздатні – це морські піхотинці, це бригада берегової охорони і так далі. Вони озброєні були, це була найбільш боєздатна частина, їх перекинули. Так, яка причина тоді того, що Я думаю, що це ще буде матеріалом спеціальних досліджень, я думаю, що це так воно не пройде. І справа навіть не в матеріальних цінностях, а справа в тому, що фактично, як ви кажете, приниження, а друге, що ці офіцери, ці солдати, це, знаєте, це велика трагедія для офіцерів, коли вони опиняються в такій ситуації. Але насправді в мене особисто складається враження, більше того, що ми обговорювали, Путін і не мав наміру захоплювати весь Крим. Хотів тільки Севастополь? Севастополь. Річ в тому, що оці всі баєчки, які нам розказує Лавров зараз про те, що там демілітаризувати цю зону і так далі. Це байки. Справа в тому, що Чорноморський флот вони не мають куди дівати. Це перше. І друге, Чорноморський флот не є стратегічним флотом. А нащо їм треба було це робити, якщо підписані харківські угоди були? Ні, так вони то мали. Вони хотіли весь флот. Вони не хотіли. Розумієте, от Путін, він як середньовічний ніндзя. Він все, що в нього є під руками, черевик, шпилька з волосся, ще там гребінець якийсь, парасоля, він все використовує в якості зброї. Так от, будучи на цьому, вони мали намір, а тепер, як ми бачимо, вони далі будуть розповсюджувати агентуру свою і взагалі... Це така собі ракова пухлина, яка буде старатися дестабілізувати всі причорноморські країни, які знаходяться тут. Ну, по-перше, там він в Румунії не дуже сунеться, бо там НАТО. А от ці країни, він зможе тримати їх не силою, а диверсіями. Уявіть собі, я хотів сказати це. 100 тисяч чоловік приходить сюди, нападає він.
Ну це ж треба от 10 міст візьміть великих, і на них по 10 тисяч чоловік припадає. 10 тисяч чоловік в мільйонному Харкові чи в Дніпропетровську. Там що, не знайдеться людей з автоматами, розібратись з ними? От не знаю, не знаю. О, хтось але візьме автомат чи ні? Звичайно. Після такої, знаєте, як Крим, то як маю на увазі, як Майдан, то я думаю, що бажаючих багато буде. І це означає, що ну нема в перспектив. Оця вся атака, напад на цей. А для чого тоді він зараз тримає таку кількість військ по периметру кордону? Тому що всі боялися. Щоб це були, просто елемент тиску, так? Абсолютно. Оці всі фокуси, які робили беркутівці вночі на Майдані, то вони йдуть, то вони вертають назад, то вони нападають, вони тримають людей на прузі. Знаєте, потім від такого зриває дах, грубо кажучи. А скажіть, а скільки це можна, якщо це правда, то скільки він може, це ж може бути дуже такий облога, така психологічна, дуже довга? О, оце правда. І виснажує. І вони звітом не вступляться. Тому що якщо ми тим чи іншим чином вириваємося, от ми уклали угоду. Тепер нам треба вилізти з тої економічної розрухи, бо ситуація просто катастрофічна, якісь державу впорядкувати. Якщо ми почнемо рухатися, вони знову будуть те щось робити. Вони ж не заспокояться, тому що успішний сусід – це для них просто смертельна штука. Так, і що ми маємо на виході? На виході ми маємо те, що ми маємо, чи інакше, ми маємо консолідовану публіку, вже доволі серйозно. Дивіться, якщо раніше в Одесі, пам'ятаєте, що робилося? Одеса зараз. Чому? Тому що там є люди, які мають гроші. І вони зрозуміли, що якщо на них нападають, то ти забираєш собаку, дітей, закидаєш в автомобіль старі фотографії. От я сам прикину, що я буду брати. Фотографії, а оці всі мої компакт-диски, книжки, якісь картини. Так, а що ви маєте на увазі, коли ви кажете, що робиться в Одесі? Що саме, що там різне робиться? А Одеса не бідне місто. Знаєте, коли я поїхав перший раз в Одесу, я там ніколи не був, то я здивувався, що це багате припортове місто. І там є люди, які не хочуть покидати це все. Знаєте, бо ти прив'язаний до якоїсь фотографії на стіні. Так, я розумію, і вони будуть захищати Євгене, себе. Але справа в тім, що там вже багатотисячні мітинги в підтримку Росії і йдуть, кричать радянський ворог. А хто це робить? Як ви думаєте, це Путін? Думаю, це Янукович. І вони, це Янукович? Так, як тільки в нас запрацюють спецслужби, міліція, людей не будуть просто арештовувати і відпускати ніжно, щоб він там не впав і не побився, а будуть просто садити. Отже, на виході ми маємо те, що Україна, так само, як Ізраїль, так, в своєму регіоні, повинна готуватися до того, що довгі роки буде оця облога, довгі роки буде ворог стояти на кордоні, і ми повинні розвивати свою армію, спецслужби. І я не казав довгі роки. Я кажу, що ситуація може... Знаєте, як от всі сиділи, готувалися довго стояти на Майдані, а тут бабах і Януковича нема. Так і з тим може бути таке. І от, власне, цей Крим його і може й добити. Але якщо десятки тисяч людей стоять на кордоні, скільки вони там простоять? Перше, це деморалізує російську армію, вони стоять, нічого не роблять. Друге, це дуже дорого. Ну, їх, звичайно, це деморалізує. Бо, по-перше, знаєте, говорять тою самою мовою, служили, мабуть, офіцери. Вони ж, ті кримчаки, кажуть, що ми ж їх знаємо, незважаючи на балаклави. У нас лишається одна хвилина. От в цій ситуації, яку ви зараз описуєте, суспільство, журналісти, експерти, які загрози є і що треба робити? 30 секунд. Ну, перш за все, загрози полягають в тому, що оскільки сили Путіна немає, він буде закидати масу провокаторів, які будуть збурювати народ, сіяти розбрат між собою і так далі. Треба бути максимально чесним і розуміти, що ми живемо при фронтовій зоні. І це означає, що всередині в кожного, яке сміття, все воно згорить. І негідники згорять. І цей народ стане європейським. Давайте от на цій фразі якраз дуже добра фраза, щоб закінчити розмову. Дуже дякую, пане Євгене. Це був Євген Жеребецький, політичний аналітик. Програма «Окрема думка». Будь ласка, лишайтеся з каналом ТВ. Дякую, що були з нами.